нами гравець хокейного клубу «Сокіл» Гайдук Денис. Після першого періоду рахунок не вашої користі. Чому так? Було вилучення, та після цього вилучення неправильно трохи зіграли в обороні та пропустили такий гол. Розкажи про підготовку на сьогоднішній матч. Готувалися на Дніпро, ми завжди готуємося на всі 120% та, можна навіть сказати, воюємо з ними. На що будете ставити акцент у наступному періоді? Силова боротьба, кидки по воротах. Треба закидати та вигравати. Дякуємо вам. Дякую.